У Дніпропетровську вшанували пам'ять спочилих музикантів. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбулася молитва пам'яті. Богослужіння очолив митрополит Дніпропетровський, Павлоградський Іриней, а співслужили йому священники, які до прийняття сану професійно займалися музикою. Перед початком богослужіння під голос дзвонів зачитали імена і прізвища музикантів, які увійшли в музичну історію Дніпропетровська. А це більше 200 митців. Тут і композитори, тут і півці, тут і регента. І якщо вже ми їх згадуємо, то, звісно, треба згадувати молитви. Серед перерахованих імен – всесвітньо відомий скрипаль Леонід Коган, знаменитий диригент Гурген Карапетян, прекрасні музиканти Анатолій Осмак, В'ячеслав Блінов, Юрій Півак і багато інших. Ініціатором молитви пам'яті став Центр православної культури Лествиця. Богослужіння особливе. В ньому взяли участь священнослужителі, які до прийняття сану були відомими професійними музикантами та виконавцями. В церкві дуже багато музикантів, тому що тут потрібні музикальні способності і піти, і чувствувати ритм, і друг друга, і ансамбль, і хор чувствувати. Ініціативу Лествиці підтримав народний депутат Андрій Шипко. Мені здається, чоловік, який посвящає себе служенню музики, він в кінці кінців приходить через мелодії, через ноти, як по ступенькам, к Богу. Тому, звісно, я думаю, і священників багато, і Дніпропетровщина, вона славна своїми композиторами, своїми іскусствоведами, регентами, своїми музикантами, тими людьми, дійсно, які створюють і возрождають культуру, а через культуру і духовність нашого народу. Особливо розчулені родичі покійних музикантів. Вони з подякою відзначили важливість події. На душі так світло і хорошо, і спокійно стало. Молитва – це найголовніше. І я дуже рада, що є така замечательна і потрясаюча традиція. Організатори мають надію, що молитва пам'яті стане доброю традицією, і віряни Дніпропетровська будуть щорічно 1 жовтня збиратися в храмі для молитви про покійних музикантів.